Чоловік пішов на фронт 24 лютого 22-го року, і він досі там. І ми воюємо за його рахунок. А він коли йшов? Він же знав норму Конституції, що він демобілізація знав, що неможлива він знав, завчасно. Він іде до завершення країну, воєнного що... стану. Ні. Мій чоловік пішов захищати країну. Вас, всіх тих, хто нас зараз дивиться. Я 2 роки його чекаю. Я регулярно не сплю ночами. Так само, як сотні тисяч інших жінок, які чекають своїх чоловіків. Це переведення всієї економіки, всіх сфер життя з воєнної, воєнного часу на мирний час. А ми не можемо говорити про будь-які демобілізаційні заходи до завершення повномасштабної війни. Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і ви на моєму YouTube-каналі «Курбанова Лайф». А це спецвипуск, який ми присвятили демобілізації розбрату, або як ті, хто не воюють, вирішують долю тих, хто на нулі. Не забувайте нас підтримувати, вподобайку. Ні, це зовсім не означатиме, що ця тема вам подобається. Вона наповнена болю і несправедливості. Але нам потрібно поширювати всю інформацію. Ну і, звісно, підписуйтесь на YouTube-канал «Курбанова Лайф». Від ЖТВРГ українське суспільство без перебільшення горить. Горить всередині, горить в окремо взятих домівках, ну і, звісно, горить у соціальних мережах. Горить від несправедливості, адже те, що було обіцяно на словах, про що говорив президент і не тільки, про що говорили міністри, чиновники, депутати, так і не змогло лягти на папір. Демобілізацію викреслили буквально за день до голосування самого закону про вдосконалення системи мобілізації. Як кажуть народні депутати, викреслили підступно і ледь не вночі. Мовляв, сорі, хлопці, тупо ніким вас замінити. Ані зараз, ані у найближчій перспективі. Навіть запросили у парламент для того, щоб це прокомунікувати, воєнне командування, комбатів, але так ніхто і не пояснив. А що мають робити ті, хто просто вигорають на фронті, хто втомився, хто знівечений, хто змучений, хто хоче додому подивитися, як зростають його діти. Але остаточно дно було пробито під час п'ятничного ток-шоу. Так, здавалося б, саме поняття ток-шоу під час війни – це дивно, але так чи інакше вони реанімовані. І при тому так його пробити, як це було зроблено по-олімпійськи, ще треба вміти. На ток-шоу зійшлись інтереси 2 жінок. Одна, типу, при посаді, друга – народна депутатка. Одна з війни нікого не чекає, інша ось вже 2 роки не бачить свого чоловіка. Свідомо чи ні, але екс-заступниця міністра оборони, а нині невідома яка саме функціонерка, але подейку, що все ж таки при посаді в тому самому міністерстві, Ганна Маляр у телеефірі довела до сліз депутатку Інну Совсун, чоловік якої якраз і воює з початку повномасштабної війни. Пане Сергію, а тепер до вас питання. Як представника... Бо я не завершила з попередній раз. Добре, да, пані Паніно, потім я прийду до пана Сергія. Так, я таки хочу відреагувати на це. Дивіться, ми всі дуже добре розуміємо, що заміна військових – це тривалий процес. Так? Це не може відбутися моментально. І те, про що пан Юрій тільки що говорив, про термін навчання командного складу, ну це довгий термін навчання. І його треба, чим раніше ти його почнеш, тим швидше ти його завершиш. Та? Чим швидше ти почнеш готувати заміну, ну тим швидше вона буде готова. Якщо ми зараз не приймемо ніякого рішення, ну то цю заміну ніхто і не буде готувати, розумієте? І тоді ми вийдемо в цій ситуації, ми опинимося в ситуації, коли воюватимуть далі одні й ті самі. Далі воюватимуть ті, хто пішли 24-го року. Триває, вона не зменшилася, вона не триває. Зупинялась. З 22-го року, правильно, з лютого, але триває ті, 24... в тих самих темпах. Мій чоловік пішов на фронт 24 лютого 22-го року. І він досі там. І ми воюємо за його рахунок. А він коли йшов? Він же знав норму Конституції, що він демобілізація знав, що неможлива він знав, завчасно. Він іде до завершення країну, воєнного що... стану. Ні, пані Ганно, я буду завершувати а сама. А як ви з Конституцією це суміщаєте? Він ну, є чітка норма. Захищати країну. Але воює і знав, не що демобілізувати не можуть, не поки воєнний стан триває. Ні, ви не будете мене перебувати. Ну, всі це знали, пані бо це Ганна, в Конституції ні. написано. Ні.
В Конституції також написано, що у всіх є рівні права і обов'язки. Але всі знали, що їх не демобілізують. До завершення воєнного стану. З повагою до дружини зараз військовослужбовця. Дайте їй сказати свою думку. Ну, ми ж не чуваємо. Ні, ви мені не даєте договорити. Я хочу сказати про те, що коли люди пішли 24 лютого, то їм треба не закидати тим, що вони не дочитали щось в Конституції, а подякувати. Абсолютно. І подякувати їхнім родинам, які їх чекають більше як 2 роки. А не закидати тим, що вони щось не дочитали. Ні, ніякого закиду немає. Випадку, я з вами зараз, народним депутатом говорю. Пані Ганно, давайте для перша ознака поваги – це не перебивати. Я вас ні разу не перебила, хоча декілька разів дуже хотіла. Так ось. Коли він йшов захищати країну, він йшов, тому що це треба було робити. Так само, як пішли сотні тисяч інших людей. Зараз вони 2 роки у війську. А у нього була ротація вони, за ці 2 роки? Пані Ганно, чому попереднє керівництво військове не зробило ротацію? Давайте, він не відпочив. Давайте ми дамо договорити, а потім відповім. Ротація – це не рішення. А він у відпустці був за 2 роки? Пані Ганно, давайте, правда, пані Інна, закінчить своє речення, потім я дам вам слово, і ви будете ставити уточнюючі питання. Це правду кажуть, люди дійсно 2 роки були без відпочинку і ротації. Знаєте, це порушення їхніх прав це було. Це чудовищно, що в нас зараз військовослужбовців роблять винними, що вони не дочитали Конституцію. Ні, вони, пані Інна, забезпечили ротацію і відпочинок. Ви просто поводитесь по-хамськи, пані Ганна, вибачте, будь ласка. Забезпечили від... Пані Ганна, можете, будь ласка, зараз, давайте заспокоїмося. Дайте моїй колезі сказати її позицію. І таких історій, ну, мабуть, дуже багато. І це є обличчя влади нинішньої, яка отак влада. Да, вже 7 місяців я не маю відношення до влади ніякого. Так ви комунікували з суспільством. Я думаю, що таких історій, як, я сподіваюся, Інна зараз нам розповість, їх насправді дуже багато в Україні. Ну, ми ж всі тут живемо. Їх мільйон цих історій. Друзі, і сотні тисяч без відпочинку людей. Пані, давайте людей... зараз дочекаємося, коли пані Інна зможе продовжити. Я все ж таки дуже хочу, щоб ви завершили. І все ж таки ми почули те, що ви хотіли розповісти. Будь ласка. Мій чоловік пішов захищати країну. Вас. Всіх тих, хто нас зараз дивиться. Я 2 роки його чекаю. Я регулярно не сплю ночами, так само, як сотні тисяч інших жінок, які чекають своїх чоловіків. Є мільйони інших чоловіків, які теж можуть воювати. У нас воюють не ті, хто пішли 24 лютого, у нас воює вся країна. Зараз те, що ви кажете, ви перекладаєте відповідальність на тих, хто зробили найважливіше, найскладніший момент історії. Ну, будь ласка, не треба. А ви шимувати. Зараз ні. Робите вигляд, я що цієї говорю. Проблеми не існує. Що ці, люди можуть, що ці люди є залізними, навпаки, можуть воювати далі. Тих, хто ці люди чоловіку не дав відпочинок. Це було порушення його прав. І я вважаю, він 2 роки, що так не може ледве бачить своїх дітей. Абсолютно і ротація його не врятує. Ротація не врятує нікого. Тому що ротація – це можливість відпочити. Але це неможливість повернутися до і нормального життя, була на яке люди заслуговують. Ви все люди заслуговують говорите. На те, аби їх замінили. Замінили тих, хто пішов рятувати нас в найскладніший період життя цієї країни. Зараз відмовляти їм в цьому праві – це неповага до них. Я розумію всі складнощі, я розумію, що замінити в тому числі мого коханого чоловіка буде дуже складно з його рівнем підготовки. Але для того, аби його замінити, то заміну йому треба починати готувати сьогодні. Це правильно. Аби через рік-півтора. І вона готується. Ні, вона не готується. Тому що ті обсяги, які ми бачимо зараз по мобілізації, вони демонструють, що заміни цієї не буде. І що він буде далі воювати. І я далі буду не спати ночами. І це буде те саме для тих самих людей. У нас воює зараз ті, хто на фронті, а не вся країна. А що, і це дико несправедливо Інна, по відношенню до всіх. А які ознаки? От ви кажете, що зараз є, ми всі ознаки бачимо, що заміна не готується. Які це ми знаємо ознаки? Рівні комплектації зараз у бригадах. Ми знаємо рівень мобілізації, який зараз відбувається. Ми, чорт забирай, знаємо, що президент за весь рік не сказав, нам треба масова мобілізація. Фраза від президента про те, що нам потрібно дізнатися якийсь термін мобілізації, коли люди зможуть демобілізуватися, це не позиція президента, це не позиція Верховного Головнокомандувача. Верховний Головнокомандувач повинен виходити з своєю чіткою позицією, а не з запитанням.
він повинен був вийти і сказати, якщо ми хочемо дати можливість відпочити людям після 3 років, то нам вже сьогодні треба мобілізувати ту кількість, яка їх замінить сьогодні, для того, аби вони дійсно мали час підготуватися. І розробити все правильно, розробити закон, бо та норма, яка зараз, вона, на жаль, зменшувала боєздатність. Але демобілізація, ну, або по-іншому давайте назвемо, щоб люди могли відпочити, потрібно розробити адекватну норму, да, і її будуть зараз пані розробляти, Ганна-Маля, і підготувати 4 людей. 4 місяці, навіть більше з минулого року почали готувати цей законопроект. Ну, уряд це урядовий, да, законопроект. Ну, урядовий, ну, кажуть, в Офісі Президента розробляли. Питання, якщо всі розуміють, наскільки у нас складна ситуація, чому це питання так сильно затягується? Мені незважаючи здається... на те, що коли потрібно, всі рішення миттєво приймаються. Ми ще повинні врахувати, що населення України не збільшується, а зменшується. Тобто депутатка намагалася наголосити на важливості демобілізації військових та зазначила, що її чоловік воює на нулі із початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації, але це не викликало, як ми бачимо, занадто глибокої емпатії, симпатії і, звісно, співчуття. Малєр постійно перебувала Совсун, так наче це довоєнні роки, і зустрілося два антагоністи, які сперечаються про гральний бізнес чи ринок землі. Совсун постійно намагалася повторити, що демобілізація важлива, а Ганна Маляр наполягала, що вона неможлива. І, звісно, моє і наше, і всіх улюблене – це коли Ганна Маляр тицяє і посилається на Конституцію. Я вже бачу, як буквально 24 лютого абсолютно всі наші хлопці і дівчата такі: «Ой, а де принесіть Конституцію? Ми почитаємо, що там написано». Всі тільки про це і думали. І погодьтесь, як же це зручно згадувати про Конституцію лише не в зручні моменти. Я б, наприклад, порадила Ганні Маляр ту саму Конституцію віднести президентові і пальчиком тицнути і показати його повноваження. А ще спробувати, наприклад, пошукати в тій же Конституції повноваження Офісу Президента, голови Офісу Президента, і ви здивуєтесь, там нічого про це немає. Але ж воно якось працює і існує повз чинні закони, а з демобілізацією так якось не виходить. В шокові ми, в шокові військові і в шокові, звісно, Інна Совсун, яка, як і ми, навіть і подумати не могла, що Ганна Маляр публічно ротом дасть такий неймовірний пас російській пропаганді. Ну, а потім, звісно ж, президент буде казати, як вже це було, що це росіяни саботують нашу мобілізацію. Це їхній ПСО, інформаційна політика. Кремль, звісно. Це ж зовсім не наша влада наробила таких речей. Я вам хочу подякувати за те, що ви не вмикаєте епізод з Суспільного з Ганною Маляр, тому що це насправді для мене був вкрай неприємний і болючий епізод, який був вкрай емоційний. Я думаю, що глядачі можуть подивитися це за бажання в соціальних мережах. Для мене він був емоційний з простої причини, тому що я почула слова, які я ніколи не думала, що я почую в ефірі телебачення від людини, яка була однією з очільниць Міністерства оборони. Це слова про те, що мій чоловік, як і інші чоловіки, які пішли захищати країну в перший день великого повномасштабного вторгнення, повинні були прочитати законодавство і повинні були розуміти, що, мовляв, це до кінця війни. І не повинні зараз скиглити про те, що необхідна демобілізація. Це дуже неочікувано було, м'яко кажучи. Тому що, знаєте, ну я бачу, розганяють там російські боти в соціальних мережах тезу на кшталт «я вас туди не посилав» і так далі, і так далі. Але коли цю тезу в ефірі телебачення говорить людина, яка 1,5 роки говорила від імені Міністерства оборони і зараз усією очевидністю теж представляє позицію військового керівництва, ну то це мене, м'яко кажучи, шокувало. Мене це шокувало як депутатку, ну і, звичайно, шокувало як жінку, яка більше як 2 роки чекає чоловіка, який регулярно буває в дуже гарячих точках на війні. І мені видається, що це дуже показово, що вся дискусія про мобілізацію, вона звелася до того, що такі формулювання стали можливими.
Розумієте? Це, ну, це ж там навіть не питання якоїсь особистої образи для мене, чи мого коханого, чи ще щось. А просто, що дискусія дійшла до того рівня, де з ефірів національного телебачення кажуть фразу, що ми вас туди не посилали. Це ви самі винні, що ви опинилися в тій ситуації, в якій ви опинилися. І от коли держава скочується до такої риторики по відношенню найкращих своїх синів і доньок, які пішли захищати країну в перший день війни, то це насправді є свідченням, ну, якогось, мабуть, колапсу в управлінні всіма процесами, в тому числі мобілізацією. Аргументи, які, ну, якісь інші, які ми чули від керівників військових про те, що, мовляв, ну, немає ким замінити, якщо буде повна демобілізація, то не буде кому воювати, вони не співпадають з математикою. Математика є дуже вперта, і математика показує про те, що кількість тих, кого треба замінити, вона є меншою, ніж кількість тих, кого можна мобілізувати. Так? Просто, що це непопулярно. І якраз, мабуть, те, що ті військові, які пішли захищати країну в перший день повномасштабного вторгнення, чи в перший тиждень, чи в перший місяць, це зараз неважливо, вони є математично меншістю. І, вочевидь, влада вирішила, що їхні голоси, їхні позиції, їхні інтереси, ну, ними можна знехтувати, тому що більшість голосів на майбутніх виборах, вони від тих, хто зараз не хоче мобілізовуватися. Розумієте? Тобто мені видається, що це якась, ну, це насправді політична історія, а не військова історія. Влада порахувала, ну так, в армії є зараз там мільйон, ну нехай півмільйона тих, які служать від початку повномасштабного вторгнення. Ну нехай у них є ще якісь родини. Але це все одно менше, ніж решта населення, яке зараз проти мобілізації. І тому вирішили, що інтереси цих, вони просто математично менші, ніж інтереси іншої групи населення. Ну, я вважаю, що це неприйнятно, я вважаю, що це безвідповідально. І я не кажу про те, що треба провести демобілізацію вже тут і зараз. Слухайте, я прекрасно розумію, що це одразу неможливо. Але для того, аби у людей була якась надія, для того, аби у родин цих людей була якась надія, що вони зможуть повернутися, а їх хтось замінить, та, ну, то про це треба починати говорити вже тут і зараз. А те, що ми побачили на обговоренні закону про мобілізацію, та, коли норму про примарну демобілізацію через 3-6 місяців просто викинули, то, ну, це є свідченням для тих, хто чекає, для тих, хто воює, ну, що їхні інтереси просто не такі важливі. Ну, от якщо відкинемо емоції, насправді, от який є рецепт? Вочевидь, порушувати закон. Просто самовільно йти з фронту, кидати все, ніхто не буде. Але дружини, матері та й самі військові навіть не розуміють, а скільки ще можливо вкласти силу цю війну і де ж та справедливість, про яку всі говорили? Адже мільйон чоловіків і дівчат на фронті. Ну, має ж бути другий мільйон. В нашій країні багато людей, але другого мільйону так і не знаходиться. Що пише моя колега? І за сумісництвом ще й дружина українського військового Юлія Кирієнко. Вона каже, що ви хочете від жінки, тобто маляр, яка всю свою кар'єру тільки в сопливих ток-шоу участь і приймала. У мене питання інше. Хто її допустив до державних комунікацій і хто продовжує її тримати в інформполі навіть після відставки? А яке хороше запитання. А головне, це для чого? Дійсно, напевно, просто щоб відбиватися від незручних і неприємних тем. Інна Совсун, моя підтримка. Сил вам всім і нам, хто чекає. Дмитро Лінько, експолітик, депутат і нині військовослужбовець, написав, що декілька показових моментів щодо Гани Маляр. До війни пересікався з нею на ефірах, і ми дискутували щодо закону зброї. Вона категорично була проти будь-якого озброєння українців. Коли почалось повномасштабне вторгнення, владі довелося видавати зброю всім підряд у Києві, щоб втримати столицю. Потім почалося одне із найбільш вдалих ЕПСО росіян про ДРГ у центрі столиці, перевдягнутих російських військових в українські форми, форми поліцейських і так далі. Цю відверту маячню Ганна Маляр одна із перших офіційних осіб поширила, чим відверто підіграла ворогу. Через це у Києві розстріляли мого друга. І ще не один десяток людей і військових. Ніхто за це відповідальності не поніс. Чому зараз несеться цілий потік хейту на її адресу? Тому що
не може займати стратегічними комунікаціями від імені військових людина, яка відверто зневажає цих військових. І у питаннях оборони і війни тямить не більш, ніж я в балеті. Я ще пригадую одну історію з тим, як Ганна Маляр поперед батька в пекло розповідала про досягнення наших військових на фронті, ну а потім про ту ділянку, про яку вона відверто сказала. Там нанесли удар і загинули українські військові, але ніхто, звісно, не поніс відповідальність, треба просто мати якісь влучні, класні зв'язки, і тоді ти можеш лишитися при своїй посаді. Я знаю, що Ганна Маляр зараз напише, бо вона завжди це використовує. Вона пише про те, що ой, моє ім'я, якщо тегнути, якщо використати, то все. Це набере перегляди, репости, лайки. Щось подібне зазвичай каже Арестович, коли робить нам боляче і погано, каже, ні, ну, звісно, ви на мене наїхали через мою популярність. Нині офіційно Міністерство оборони каже, що законопроект про демобілізацію вже нібито розробляється. Його можуть внести у парламент у найближчі місяці. Можуть, а можуть і ні. Бо, по-перше, всі ці норми, які ляжуть або не ляжуть в основу нового законопроекту, вони б легко могли бути прописані і в цьому документі. Адже саме так і домовлялись. По-друге, офіційна риторика депутатів, політиків видає в них неготовність як влади, так і тих, хто буде за це голосувати, йти на цей крок. Наприклад, про це розповів член Комітету Ради з питань нацбезпеки Федір Веніславський. Він каже, що термін «демобілізація» в умовах війни взагалі не застосовується. Я переконаний, що, скажімо так, наша одна колежанка з комітету, яка запропонувала саме таку модель 36 місяців безперервної служби звільнення, це, ну, скажімо, напевне, рівень компетентності не дозволив уявити наслідки таких заяв і, відповідно, таких пропозицій. Тому що, ще раз підкреслюю, я як фахівець в галузі права досліджував питання, пов'язані з повномасштабними воєнними конфліктами і питаннями мобілізації і звільнення з військової служби. До речі, я вашим колегам акцентую увагу, також вам скажу, що вживати термін демобілізації під час воєнного стану некоректно, тому що демобілізація – це не лише звільнення військовослужбовців з військової служби, це переведення всієї економіки, всіх сфер життя з воєнного часу на мирний час. А ми не можемо говорити про будь-які демобілізаційні заходи до завершення повномасштабної війни. Тому можна говорити лише про додаткові підстави для звільнення з військової служби. Але в умовах повномасштабних воєнних конфліктів історія не знає прикладів, коли допускалося масове звільнення військовослужбовців за так звану вислугу років, якщо вони там 2-3 роки брали участь у бойових діях. Попри те, як я вже сказав, Кабінет міністрів України в тому листі, в якому він звернувся до парламенту, він попросив, щоб ми їм доручили, і ми доручили в законі розробити окремий законопроект, який буде передбачати саме звільнення окремих категорій осіб, які вислужили в умовах воєнного стану певні строки. Хоча, на моє переконання, це, ну, не зовсім вірне в умовах воєнного стану рішення. Я тут з вами погоджую, що краще було б сказати, що тут всім чесно відкрито, що виграємо війну, тоді можемо розглядати, тоді будуть військовослужбовці звільнені. Але Кабінет міністрів України має трішку іншу позицію. Будемо сподіватися, що він досить оперативно розробить ту модель, алгоритм, яку ми йому доручили розробити, і далі будемо розглядати в парламенті. А коли вони можуть це розробити? Тому що, мені здається, від одного з речників Міноборони звучала цифра у 8 місяців. Ви знаєте, от мене теж дуже здивувала цифра, яку ви щойно озвучили, яка була озвучена в свою чергу речником Міністерства оборони. Таке враження, що у Міністерстві оборони речники не знають, що відбувається на засіданнях комітету і засіданнях парламенту, в яких беруть участь заступники міністра оборони, тому що у нас на засіданні комітету щодня були присутні щонайменше один, а в кількох випадках чи в більшості випадків 2-3 заступника міністра оборони, і ми ці всі питання розглядали. І 8 місяців немає в законопроекті, який ми ухвалили, який вже став законом фактично, чи стане після підписання президентом. Там є просто доручення Кабінету міністрів України. Тобто м'яч на полі Кабінету міністрів, як швидко він зможе сформулювати своє бачення з урахуванням побажань військового керівництва щодо можливого звільнення з військової служби, це вже питання Кабінету міністрів. А Кабінет міністрів буде спирати? Ну, Кабінет міністрів, мені здається, уявлення немає, як це може бути. Вони ж будуть звертатися все рівно до військових і радитися з військовими.
Звичайно, і ці рішення, які ми ухвалювали, також вони ухвалювалися якраз після численних консультацій з головнокомандувачем збройних сил генерал-полковником Сирським, з начальником генерального штабу генерал-майором Берглевичем, з міністром оборони, з іншими військовим командуванням. Тобто, це і їхня позиція, що знаєте, ну тут за великим рахунком треба чітко розуміти. Військове керівництво воно розуміє потребу і визначає потребу. Ну, військове керівництво, слухайте, будь-яке військове керівництво буде радіти, що чим більше буде людей у війську, тим краще. Тобто військові ж думають про те, як вести війну. А у вас, у депутатів, у політиків, завдання також стоїть про те, як не розколоти суспільство, яке живе ну більш-менш відносно в Україні, це все відносно цивільним життям. Тому, звісно, військові скажуть, ну ми готові там залучити до війни стільки, скільки буде можна. І чим більше, тим краще. І краще взагалі викреслити питання демобілізації. Мабуть, якось так. Ви знаєте, я з вами в даному випадку повністю погоджуюся, але треба розуміти, що дійсно військове командування воно визначає потреби для того, щоб ефективно виконувати завдання, які перед ними ставить український народ і влада щодо відвоювання нашої території, звільнення наших територій тимчасово окупованих. Але виробляє і реалізує політику в сфері оборони Кабінет міністрів України в особі Міністерства оборони. І саме Міністерство оборони після консультації з військовими вже як політичний орган політичного керівництва звернулося до Кабінету міністрів України. І Кабінет міністрів колегіально ухвалив рішення саме в такому форматі. Тому що за оборонну політику, реалізацію оборонної політики відповідає саме Кабінет міністрів України, Міністерство оборони. А ми, як народні депутати, я тут, знаєте, з вами погоджуюсь, треба думати і про збереження цілісності і єдності в суспільстві, але насамперед ми маємо думати про збереження нашої державності і нашої незалежності і територіальної цілісності державного суверенітету. І я нагадаю, що сам законопроект щодо демобілізації, вдосконалення цієї системи, він розглядався, писався, вносилися правки, якісь перші варіації, другі більш ніж 4 місяці. Ну, отак ми критикуємо американців за те, що вони не квапляться підтримувати пакет допомоги для України, Тайваню та Ізраїлю. Ну, і наші депутати, в принципі, не рекордсмени в цьому сенсі в хорошому значенні. Вони затягували теж, як могли. А тепер кажуть, що слухайте, там на Заході подивились на нас і кажуть, ну ви постійно в нас щось просите, а самі нічого не робите. І як це взагалі відпустити хлопців додому, це означає, що ви вже здалися. При тому, якщо я не помиляюсь, свого часу президент звітував про ті звіти, які саме отримав. Що, мовляв, на фронті, тобто на нулі, перебуває не так багато людей, як числиться в армії. Тобто їх можна було б хоча б отак перевернути. І з тилу їдуть військові на нуль, і з нуля в тил, і відпочивають, і відновлюються. Але тепер, наприклад, Євгенія Кравчук, представниця монобільшості, фракції «Слуга народу», каже, ні, ви що? Саме поняття демобілізації буде означати, що ми здалися і йдемо додому, а не те, що насправді це відповідальність перед нашими військовими, які мали би перепочити. Давайте будемо відверті, про це мало говорять, але ну я це відчула спілкування з нашими партнерами на Заході. Вони також дуже уважно слідкували за цими баталіями, за цим нападом популізму, так, у деяких політичних сил. І вони чесно запитували, а ви збираєтесь воювати? Бо ми ж ніби от і допомагаємо, і дійсно ця допомога вона недостатня, і ми чекаємо голосування цього пакету від Сполучених Штатів. Сподіваюся, що наступного тижня будуть певні хороші новини. Але яким би це був сигнал? Так, сигнал який? Що ми фактично кажемо, що значна частина війська іде додому. Що це означає? Ми ніби що? Збираємося здаватись? А для чого допомагати країні, яка збирається здаватись? І якщо вам здається, що це збочена логіка і хвороблива фантазія, то зачекайте. Першість в цьому сенсі завжди. Завжди, якби народні депутати не старалися, абсолютно не напрягаючись, отримає Мар'яна Безугла. Взагалі, ми підбиваємо певний підсумок ставлення до військових. Ми говорили про те, ми бачимо за рейтингами, що вони мають найвищий рівень довіри. Ну, справді, а кому ще довіряти, від кого залежить наша подальша доля і наше майбутнє. Вони, в принципі, ті, кого всі найбільше люблять, підтримують, наскільки це можливо. І ми говорили про те, що це справедливо, щоб держава їм надала все, абсолютно все, що можна, ми будемо все життя в боргу перед ними, перед тими, хто ніколи не повернеться, перед тими, хто повернеться із каліцтвами, перед тими, хто повернеться із психологічними травмами, і з будь-ким, хто повертається на фронті, ми будемо в боргу. І замість цього
народні обранці, за яких у тому числі голосували військові, кажуть, ну от, наприклад, Мар'яна Безугла, вона ж зараз може сказати, що я там безпартійна. Вважаю, що підвищення виплат військовослужбовцям – це нововведення, підтримане Кабміном в п'ятницю, ще на 70 тисяч гривень – це про включення друкарського станка. Та мені плювати, хай хоч два станка включать, хай гроші надійдуть військовим. Друкарського станка. Я і 15 мільйонів гривень виплат сім'ям загиблого вважаю надмірними. Цінності не в грошах, а в нормальному ставленні до людини. Угу! Хай би Мар'яна Безугла пояснила, що таке нормальне ставлення. Це коли ти не можеш безкінечно отримати УБД, це коли ти не можеш безкінечно оформити якийсь лікарняний. Які ситуації, які тобі не дають вихідні, які тобі не дають можливості побачити із рідними і близькими, коли ти маєш сам себе вдягнути і сам купити все на фронт? Це наші реалії, ми не відмовляємося. У нас не така країна, яка може на 100% забезпечити наших військових. Але повага, вона справді не вимірюється грошима. Поваги не вистачає. Тож давайте вже краще грошима. Тут я ставлю, друзі, три крапки, і здається, що тут саме місце і час, аби ви долучилися до цієї дискусії і сказали, як би мало правильно держава повестися. Зараз на кону все ж таки обіцянка законопроекту про демобілізацію. І здається, що без нас, без участі суспільства, яке буде слідкувати, тиснути, підштовхувати депутатів, владу, чиновників, неможливо буде отримати це рішення. Тож давайте будемо активні. Напишіть в коментарях, чи підтримуєте ви демобілізацію. Напишіть, чи підтримуєте ви підвищення виплат військовослужбовцям. Ну і, звісно, не забувайте поставити свій лайк і підписатися на YouTube-канал Курбанова Лайф. Велика шана і велика повага Збройним силам України. Я сподіваюся, друзі, що далеко не всі ви слідкуєте за цими новинами, у вас є інтернет. Не думайте, що я це кажу зі зла, просто не хочеться, щоб ви думали, що українці всі такі, як наша влада. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі.